Так, ну а у столиці триває ремонт ділянки кільцевої дороги, яка ще донедавна була на балансі Київської області. Роботи проводять від вулиці Ватутіна до Одеської площі. Про це повідомляє «Київавтодор». Що там роблять і як надовго затягнеться цей ремонт, вже бачила і знає наша Ірина Ніколенко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Іро, привіт. Розкажи, будь ласка, подробиці. Вітаю, колеги. Хочу одразу зауважити, що розпочався перший етап робіт, який триває на ділянці від вулиці Луценка до Одеської площі. Прошу оператора показати, роботи активно тривають і комунальники вже зняли верхній шар асфальту. Також зараз вони почали прокладати каналізацію, адже її тут на цій ділянці немає. Каналізацію прокладають на ділянці від вулиці Ватутіна до Одеської площі. Зауважу, що глибина каналізації буде близько 4 метрів та буде довжина близько 3,5 кілометри. І саме зараз працівники розкопують комунікації, які тут прокладені, аби під час копання каналізації їх не пошкодили. Про це пропоную послухати пряму мову. Ми знаходимо кабеля, комунікації, щоб потім, коли екскаватором будемо копати, щоб ми їх не порвали, не порушили. От, ми їх збоку викопуємо і вже як буде екскаватор працювати, то буде вже акуратно. Ну і комунікації, щоб не порушити. Бачите, дуже багато їх там. І вода є, і електрокабеля, телефонні. Ну, бачите, ці кабеляри є. Тут інтернет. Окрім того, що тут проведуть капітальний ремонт, також хочу зауважити, що обіцяють і відремонтувати тротуар та навіть облаштувати велодоріжки для любителів велоспорту. Окрім того, планують також під час капітального ремонту відремонтувати 3 ліхтарі та встановити 8 павільйонів на зупинках громадського транспорту. Через те, що тут тривають ремонтні роботи, ось як можете побачити, довелося скоротити смуги для автівок. І зараз автівки рухаються по 2 смугах у 2 сторони. Через це тут спостерігаються трішки невеличкі затори, але доводиться такі незручності перетерпіти, адже хочу зауважити, що водії постійно часто скаржилися, що саме ця кільцева дорога, вона вже давно потребує ремонту. Така наразі інформація. Колего, передаю слово. Дякую дуже. Ірина Ніколенко розповіла нам про черговий важливий ремонт у столиці. Хоча це спричиняє дуже такі складнощі на дорогах. Будемо називати речі але своїми іменами. потерпимо, що робити.